Рада звернутися до всіх, хто буде дивитися це відео. Мене звати Люба Родинко, я з Києва. Сьогодні приїхала в Одесу на бізнес-школу Smart System. Це друге моє знайомство з цією компанією. Перш за все, вдячна долі, що вона мене привела сюди, в Одесу, на цей семінар, тому що мене оточують люди, які щиро діляться своїми враженнями, щиро несуть ті знання, які вони отримали по результатам свого здоров'я. Одного разу, дуже давно, в 94-му році, я почула таку фразу: якщо хочеш досягти чогось нового в житті, не полінися піднятися і піти туди, де ти щось нове знаєш, вийти з зони свого комфорту. Тому я всім раджу не сидіти вдома, не дивитися телевізор, не занирюватися у негативні події, а піднятися і йти туди, де є нове, де є нова інформація, де є нове знання. Тому що нове, воно несе прогрес, воно несе розвиток. І ще хочу підкреслити, що ця компанія займається здоров'ям. На жаль, наша країна, не тільки наша країна, відзначається тим, що люди не можуть сказати, що вони здорові, що вони почуваються добре, що вони оптимістично налаштовані, що вони отримують радість від життя. А це дуже, дуже головне в житті кожної людини. І тому піднімайтеся, йдіть, слухайте, усвідомлюйте. Пропускайте через себе, отримуйте ті знання, отримуйте результати по здоров'ю, внесіть його людям. В першу чергу, свою сім'ю, для себе, для своїх дітей, для своїх внуків, для наступних поколінь. Тому що тільки ми і ми несемо відповідальність за своє здоров'я. Бажаю всім добра, щастя і здоров'я.